Наші спортсмени знову у топах. Сьогодні маємо можливість поспілкуватися з сестрами Кондратюк Дар'я та Тетяна. Чемпіонки, дворазові чемпіонки світу 2021-2022 років. Дівчата, я дякую, що ви сьогодні з нами. Я знаю, що ви можете показувати свої номери будь-де. І приготували для нас сюрприз. Тетяна Кондратюк. О. Дуже гарно. Це називається як? Переворот вперед та переворот назад. Супер. І будемо говорити про те, як вам вдалося здобути такі високі результати, як ви тренувалися, як спіткала вас війна у той момент, коли ви цього не хотіли, тренувалися і готувалися до змагань. Якраз треба було виїжджати, але ось все зірвалося. Тож, дівчата, розкажіть про все. Давайте почнемо спочатку. Танечка, розкажи, будь ласка, як ти взагалі вийшла на такий високий рівень? Я з дитинства дуже багато тренувалася, мені допомагали батьки, сестра, підтримували. Був складний дуже період, коли я хотіла все забросити, але все-таки я змогла. Вистояла. І перемогла. Оце бажання. І все ж чемпіонка світу з тебе вийшла. Даш, а в тебе як було? Ну, мені з дитинства подобалося дуже сильно якийсь спорт. Мені усі подобалися, але коли я побачила цю повітряну гімнастку, мені дуже захотілося нею займатися. Та мені завжди цим подобалося займатися, то я не хотіла ніколи забросити це. Угу. А хто прищепив вам таку любов? Наша подружка, вона до нас займалася повітряною гімнасткою та запросила нас на цей концерт. Нам дуже сподобався її виступ, та ми вирішили теж спробувати у цьому спорті. А ви давно вже чемпіонки? Я просто знаю, що ви багато років займаєтеся повітряною гімнастикою. А з кількох років усе почалось? Акробатикою ми почали займатися з 4 років десь так, а повітряною гімнастикою десь з 6. І одна з вас постійно була десь там старшою трошки, так, інша трошки молодшою, але результати у вас майже завжди були найкращі. Тобто перші місця на двох розділяли. А ніколи не було такого, що одна краща, інша десь може її наздоганяє. От як ви між собою ділили оті перші результати? Ну, Леренці завжди була дуже сильною, а я пластичною, гібкою. Ось так. Тобто ви знали, що в одної сильна одна сторона, в іншої інша. І намагалися використовувати свої сильні сторони. В яких снарядах ви використовували найкраще свої ті природні дані, які у вас є? Спочатку, коли ми займалися на повітряному кільці, я була, там потрібна була сила, та там я була, можна так сказати, кращою за сестру. Мене завжди ставили у приклад, але потім, мені здається, зараз мої сильні сторони – це кільце та повітряний гамак. Тань, а в тебе? В мене це повітряний гамак. Я завжди в ньому була найкраща. А от зараз як ти себе почуваєш? Зараз я почала тренуватися ще на полотні. Та на петлях. Додала собі, так? Так. І тепер для того, щоб здобути найкращі результати, мабуть, треба прикласти великих зусиль. І за короткий проміжок часу. Так. Угу. До яких змагань готуєтеся на сьогодні? Зараз ми готуємося до змагань, які будуть у травні. Фестиваль та чемпіонат він буде, та ми зараз до них готуємося. Угу. А які взагалі враження були від чемпіонату світу? І розкажіть про ту історію, яка вас спіткала, але все ж ви вистояли і стали найкращими. Чемпіонат повинен був бути 8 березня 2022 року, але тоді почалася війна, та ми дуже до цього готувалися, та ми були дуже сумні, що вона почалася, та ми не змогли ж поїхати на нього, але для українців вирішили зробити виключення та дозволити дистанційно прийняти участь. Ви взяли участь, так? Так, але ми повинні були бути їхати з сильнішими номерами, але не було записей, та ми їхали більш старими номерами. Угу. Ну, відправили старі номери, так? Так? Але все ж ці номери
стали найкращими. Так. І ви здобули перші результати. Перше і друге. Перше і друге. У кого перше, в кого друге? З дуету в нас було перше, а по сольника ми зайняли друге. Угу. Ось такий у вас завжди злагоджений дует. Одна з вас виконує якісь одні номери, а інша другі. Чи як ви підхоплюєте одна одну? Розкажіть про це. Про роботу в дуеті. Ну, як я вже казала, я більше пластична була, шпагат, гібкість, а сестра на силу. Угу. От так от. І ось так ми поєднували друг друга. Але бували моменти, коли ми не хотіли бути в дуеті, тому що дует – це справа двох людей. Одна накосячила і сприймає дві. Так, і вилетіло вже двоє, так? Від того, що одна зробила. А як ви сварились потім одна на одну? Що ось ти зробила, ні, це ти? Ну, бувало таке, бувало, але ми могли трошечки посперечатися, але потім ми, ну, мирилися. Зібралися. Тому що ми сестри та друг друга дуже любимо. Ой, як добре. Це, знаєте, між сестрами не завжди так буває. Буває, що сестри – сестри, але все ж якісь питання стають на заваді. З приводу підготовки. Як зараз готуєтеся? Чи є можливість займатися в Дніпрі? Які студії облаштовані? І чи не заважають вам тривоги? Як ви тренуєтесь, коли тривоги? Так, ну, тренуємося в цирку. Майже кожен день на тренування. Угу. Ми займаємося зараз тільки в цирці. Там раніше просили йти у підвал, коли тривоги, але зараз тривоги нам не заважають. Та ми займаємося, але хто хоче, там є підвал, та йдуть у підвал. Ми займаємося, тому що ми вже звикли до тривог більш-менш. Угу. Так, ну вже, на жаль, ми, звісно, що люди зараз... Зараз не звертають увагу. Ну, переважно, що їх так багато, цих тривог, так, що на кожну зреагувати неможливо. Ну, це так. Ну, життя є таким зараз у нас в Україні, у війну. Дівчатка, а ви, як тільки почалася війна повномасштабна в Україні, ви виїхали за кордон. В яку країну поїхали? Ми їхали в Італію. І там спочатку ми жили у частному будинку. Ми жили не одні, там було десь 4-5 сімей, та було трошечки складно, тому що кімнат не було прям так багато, та ми старалися усі якось вміститися. Було важко? Так. А тренувалися як ви? Ми старалися тренуватися самі для себе, це розтягуватися, сіла, ну, місця було дуже мало. Ну, там в кімнаті не позаймаєшся. А чи вам знайшли місце для тренувань, для того, щоб ви постійно налагоджували стосунки з тренерами іноземними? Взагалі, от іноземці, як у них побудована сама підготовка? Нам дуже допомагала Італія, вона нам дала допомогу та знайшли нам секцію. Спочатку ми не займалися там зовсім повітряної гімнастики, але нам дали акробатику та художню гімнастику. І потім нам знайшли повітряну гімнастику, там трошечки не так, як ми звикли. А в чому різниця? Різниця, по-перше, що там йде розминка, не така, як ми звикли. Там трошечки нестандартне вони, та там не дуже розвивається ці гімнастики, там те, що ти знаєш, ти і робиш. А в Україні більш стараються розвиватися, більше вчать новим елементам і так далі. Тобто вам не сподобалося, так можна сказати. Ви хотіли більшого і намагалися йти до кращих результатів. І виходить, що якийсь проміжок часу, він не так вплинув на вас, як хотілося б, так? Тобто трошки втратили у розвитку. Так, але ми все одно вдячні за те, що вони нам допомогли зробити так, щоб форма не впала. Угу. Що ви тренувалися все ж, так? Так. А як спілкувалися? Ви ж, це ж треба мову було вивчити чи знати? Ми протягом цього часу, як ми перебували в Італії, ми вчили італійську кожен день. Ми там навіть ходили в школу, нас там вчили італійську, а в общем ми спілкувалися англійською та трошечки ще знали італійською. Даша, а ти щось італійською пам'ятаєш? Як ти спілкувалася? Отак трохи, може, декілька слів, ні?
Я можу сказати. Так. Сі, чешто, коме штай, бене. Іо, соно, Дар'я. Так, а ви перекладіть тепер. Добре. Сі – це так, чешто, кані, звісно, та коме штай, як в тебе справи. Угу. А ви часто спілкувалися італійською? Ну, ми намагалися між собою іноді спілкуватися італійською, ділилися між собою новими словами, які ми вчили і так далі. Угу. Ну, ми намагалися якось вчити. А вам доводилося вчитись і в італійській школі, і українську не запускати, і ще й тренуватися. Як вам вдалося пережити оце все? Це ж важко. І, ну, ми не завжди... Ми, допустимо, декілька днів ходили в італійську, декілька днів ми ходили українську, та італійська школа закінчувалася раніше, ніж українська, тому ми встигали ще на 1-2 урочки. Угу. Ще нам дуже матуся допомагала наша. Так, да, вона краще нас знає англійську, тому вона нам більше перекладала. Налагоджувала стосунки, мабуть, з тренерами, так? Ну, так. А от тренери якою мовою з вами спілкувалися? Англійською. Угу. Ну, ви теж розуміли, що від вас хочуть, так? І ті вимоги намагалися повторити те, що треба. А взагалі, яке от ставлення у італійців до українських спортсменів? Вони дуже допомагали, вони старалися допомагати ось так от якось... Вони розуміли наше становище, то дуже хотіли нам допомогти, тому що вони розуміли нашу справу та не хотіли, щоб ми страдали. Ну так, звичайно. Дівчатка, а як обладнані студії в Італії? Там дуже високі потолки. Ну це ж те, що треба, так? Так, та дуже просторно. Там ще замість полу були одні мати, що мене дуже вразило, це дуже добре. Ну, можна впасти і нічого собі не пошкодити, так? У нас інакші умови, от як займаються українські спортсмени і італійські, в порівнянні для вас? В італійських старається більш безпеку, а більше в українських, там не вся підлога, а, допустимо, ось 1-2 мати ти на одну людину. Угу. Ну, вже не впадеш, так? Будеш боятися, щоб нічого не сталося. А травми взагалі були у вас, дівчатка? Так, звісно. Ну, вони такі ж. І важкі були. Що? Переломів не було. А, ну так, щось розтягнення було, якісь невеличкі. Так? Так, та ще було, якщо брати Україну, ну, то в Україні в мене було таке, що в мене було тренування, а потім мені потрібно було йти на день народження. А я тоді вчилася висіти на одній стопі, та я дуже сильно затерла ногу, що мені було боляче потім ходити. Угу. Ну так, це ж треба і триматися міцно, і вчасно зробити перекид, і зробити ще і гімнастичну вправу дуже гарно. Тобто дуже високі вимоги, особливо у цьому виді спорту, від вас вимагається зробити усе і одразу. Які зараз тренування у вас є, і над чим працюєте, чи будуть нові номери, чи будете вражати публіку цього разу? Так, я зараз більше займаюся на петлях. Я вирішила закінчити поки що займатися на гаматі. Я вирішила на петлях більше займатися. Та у цьому році я буду, скоріше за все, виступати вже з новим номером на петлях. О, як добре. На чемпіонаті світу будеш показувати? Чи як? З чого починати будете? Буду спочатку, напевно, на фестиваль поїду, тому що я новичок поки що в петлях. Я останній раз до війни займалася на петлях, коли в нас був дует. Угу. І все почнеться спочатку. Чемпіонат України, чемпіонат Європи, чемпіонат світу. І ви вже готові до того, щоб здобувати найкращі результати. Так, я розумію. Так. Угу. Дівчатка, пригощайтесь з чаєм. Танечка, я ще в тебе хотіла запитати, от до чого ти готуєшся, який буде номер твій? В мене буде номер під стару музику Майкла Джексона, але буду намного складніші елементи. Вже готуєш? Так, вже готую, він майже готовий.
Угу. Ви часто показуєте свої номери і себе. У вас є сторіночка в Інстаграм, де дуже багато підписників і поціновувачів вашого мистецтва. Я теж слідкую за вами, дивлюся, як ви розвиваєтеся. І хочу сказати, що з кожним разом у вас все більше і більше складних елементів з'являється. З чим це пов'язано? Чому ви намагаєтеся бути першими не просто втримати результат, а ще і зробити так, щоб вас вже точно неможливо було догнати? Мені здається, що кожна гімнастка для себе хоче бути найкращою, тому що ти займаєшся, ти стараєшся, намагаєшся от показати не тільки для людей, а й для себе найкращий результат. Дівчатка, я вам бажаю успіху і хочу, щоб ваші всі мрії здійснилися, щоб наші діти все ж побачили світло, сонце і мирну Україну з перемогою, щоб всі ваші чемпіонати завершувалися лише першими кращими місцями і взагалі вашим розвитком. І дуже хочеться, щоб гімнастика здобула отой високий рівень, про який усі, хто в цьому спорті, мріють і хочуть, щоб так і було. Сестри Кондратюк, Дар'я та Тетяна сьогодні були в нашій студії. Дякую вам. Дякую, що дивилися нас. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.